Розділ 21? Ілі ілі лама савахтані. Святе Євангеліє від Матвія, глава 27, вірш 46. Боже Боже. Чому ж ти мене покинув? Ілі ілі, лама савахтані. Хто ж це так збомпив? Чия ж то душа закричала так перед жахом смерти, поставлена на грані на чорною безодною, якою кінчалися всі попередні нелюдські муки, І починалася мука найбільша, бо вічна й уже непоправна мука небуття. Хто ж це? Христос? Це Христос, це ж Він, бідолашна людина тілом і Бог душею, Боголюдина – людина. Це ж він так закричав тоді Боже, Боже, чому ж ти мене покинув? Закричав безнадійно в відчаї і вмер. Ніхто й не почув його зойку. Плющить вода, підіймаючись немоби під час всесвітнього потопу. Максим сидить між трьома деревами, як між трьома велетенськими пальцями фантастичної долоні. Немов поміж трьома пальцями своєї немилосердної фортуни, схилив голову на груди й догоряє в гарячці. Душа нудиться вже передсмертною нудьгою. Перед ним пливуть дивовижні видива. Потім усе охоплює задушливо липка темрява й тиша. Це перед в ніщо. Максим шарпає сорочку на собі, але не в силі її розстебнути, а тим більше розірвати. Млость ізгага. Іллі. Лама Савахтані. Це Христос так звомбив, але ж у Христа було принаймні до кого гукати. У нього був сподіваний заступник, в якого він безмежно вірив, як у свого батька. І сподівався, що той його все-таки не видасть на муки, вірив. А коли ж його все-таки муки не минули, й прийшла смерть. Коли він відчув, що всі, всі, всі його відсуралися, тоді він звомпив, зданий на безглузді, диявольські муки, перед загибелю він уздрів свою самотність, і звідси той страшний крик передсмертний, крик людини. Яка безмежно вірила та й зірвалась перед смертю безмежний розпач, втративши відразу все покинута на розтерзання, на глум і муки, але він мав усе такий до кого гукати. А от він, Максим, не має щодо заступництва, то в нього не було нікого, нікого. Нікому було за нього заступатися, він був сам, він був сам, самісінький, як палець. Сіра людина, здана сама на себе, зовсім зовсім покинута на призволяще, і душа його самотня, здана також сама на себе одинока душа, але горда, безмежно й незламно горда. Та душа трималася досі лише за усмішку, за людську усмішку, викрадену в богів і заронену в неї. Досі вона її не покидала і вела Максима через усе життя аж дотепер. Та от глибоко-глибоко десь в ньому зринає жаль на всіх і на все, жаль на людей, у яких досі вірив, і нарешті жаль на самого себе, на власну силу, в яку теж досі вірив, а яка його зрадила тепер, перестаючи бути силою, і перетворюючись у ганебне безсилля, ще трішки. Ось ось і має статися найстрашніше втрата остаточно віри в людей, тоді прийде катастрофа, і через те він звомпив, як і той богочоловік на гологоті в безмежному розпачі. Боже, Боже, чому ж ти мене покинув? Але марно, ніхто його не почує, навколо чорно й глухо, замкнена з усіх боків герметично. Первісна, безмежна ніч, лише плющить вода, підіймаючись, Потоп такий. таки, а десь далеко-далеко кричать півні в чорній ночі: півні, а біля нього навіть немає Петра, щоб, хоч подивитись на нього і почути його голос напослідок, голос вірної, хоч і слабодухої, хисткою в своїй вірі людини, людини. Аванті, каже раптом гнівний, сльозами в горлі знайомий голос. Ах, це ж ти, каже Максим і безсило качає головою по грудях. Кришка брат. Ти йди, а я, брат, уже. Бульвар, парапет, син палериму і смужка крови на пересохлих устах. Аванті! Повторює голос уперто й бринить, віддаляючись, І вже здалеку, здалеку кличе, благає, велить Іди, ходім, я тебе виведу. Далеко, далеко, І канув у темряві. Лише зостався якийсь один тоненький звук. Максим хапається за той тонюнький-тонюнький звук, поривається за ним усім єством, жадібно, з жалем, злякавшись, що втратить його, а з ним уже втратить усей остаточно. Похитнувшись, мало не звалюється в воду вниз головою, розплющує очі. Зірчить вода, вона вже досягла ніг, а перед ним, наче хтось стоїть, якась людська велика постать. Але вона помалу, помалу, безшумно віддаляється. Фух, яка чортівня! Максим проводить рукою по очах і стирає з них галюцинацію. І тоді бачить зовсім близько, спереду, в тім самім напрямку, що й раніше, біжать, перелітають вогненні цятки попарно, впоперек, зовсім близько. Максим ще раз проводить рукою по очах, але цятки не зникають. Більше того стає чути рокіт моторів. Максим опускає ноги в холодну воду і злазить зі свого сідла, бреде. Бреде просто туди, де пробігають вогники. Вода все вище, а він бреде. По пояс уже, скоро попід руки, байдуже. Стіпивши зуби, він посувається все вперед і вперед, сковзається під водою по крижаному дну, натикається на пеньки оступається в ямки. Він вирішив або він захлинеться, або перейде цей потоп і вийде геть, вийде на той шлях, що по ньому проходять машини. Той шлях лежить за зоною низин, там починається степ. Вода досягла попід руки, глибше. Максим зринув і поплив, по якомусь часі він дістав ногами дно і пішов далі. Почало мілішати. Нарешті Максим вийшов на сухе, на гливку, хлипку ріллю. Тією рілею він посувався далі в напрямку шляху. Машини перестали йти, і Максим у темряві знову згубив орієнтацію. Та по довгій хідні він усе таки вийшов на шлях. Він намацав його ногами шлях розчавучений, вкритий грязюкою, але все таки відмінний, твердіший від іншого ґрунту. Повернувшись праворуч, Максим пішов шляхом. Та ось раптом попереду знову з'явилися вогні, огні, то йшли машини. Коли вони наблизились, Максим зійшов у бік, ліхниць просто в грязюку й лежав, чекаючи. Машини пройшли. Тоді Максим устав і пішов далі, та знову з'явилися машини, і знову Максим ліг на землю. І мов би, на зло, ті машини все йшли, і йшли партіями по чотири, по п'ять з короткими інтервалами. Але Максим тримався шляху в надії дійти до людського житла і там обсушитися, обігрітися. В ньому ще жила Невгасима іскра віри в людську доброту і надії на неї та на своє щастя. Але житла людського не видно було ніде й не чути, а машини ніби десь прорвало, йшли і йшли шляхом без кінця і світили на повні фари, щоразу створюючи Максимові дуже небезпечну ситуацію. Помалу надія на людське житло зникла. Вона розвіялася від знаного й усвідомленого тепер особливо чітко факту, що ні в якому житлі над шляхами, що стали ворожими артеріями, його не приймуть, не пригріють, адже всі ті житла обсаджені ворогом та його посіпаками, там його розстріляють згідно з існуючими законами ворога, та й не самого, а ще й низку неповинних людей разом з ним. Отже, хоч би він і надипав житло над цим шляхом, то що з того? Ні, там, звідки йдуть ці машини, не могло бути для нього щастя. Він ішов ще якийсь час шляхом за інерцією, раз по раз припадаючи до сирої, мокрої, холодної землі. Нарешті інерція висякла. Тоді Максим звернув геть і пішов просто в степ. Розділ двадцять другий. Милосердя. Над ранок дмухнув і почав розгулюватися холодний північний вітер. Земля взялася корою дубіючий, і такою ж корою почав братись одяг на Максимові. Мокрий він крижанів, дубів, робився цупким, як дерев'яний, дедалі більше. Ставало тяжко рухатись. Так немов би він був закутий у залізний, суцільнолитий панцир. Засунувши руки в рукави, він тепер уже не міг їх розвести. Рукави задубіли та ще й попримерзали один до одного, і не було сил ті руки розвести. Ще живі, але вже скуті руки. Максим почав огортати жах. Замерзає. Живий, живісінький на ходу і замерзає. Ще трохи і він обернеться в задубілу мумію, що зупиниться та й так стоятиме посеред степу на ногах, примерзнувши ними до землі. Нагнувши голову, він ступав з усієї сили, але бачив, що туго посувається вперед. І ось скоро станеться, як у касті, злий дух його оберне в крижину. Хоч би ж вітер перестав, але вітер дме і дме, як зумисне. І розбирає його розпач, і розбирає його лють на вітер, немов на живу зловорожу істоту. Він лає його шалено, лає останніми словами, лає і бачить Та що він зумисне той вітер. І то не просто вітер, то воля злого демона. То злий, всесвітній дух жорстокости, злобий, наругий, ненависницький і мстивий, і тут Максим пригадує, що з ним уже раз щось подібне було це було там, на холодній півночі, в таборах знущання наруги й загибелі, там карали в'язнів за непослух тим способом, що роздягали й ставили їх голих на морозі, обливаючи водою. А він. Лютий вітер студив їх поволі, обертаючи в крижані стовпи. Він, вітер, служив тоді в штаті Сєвлагу, як ретельний і дисциплінований виконавець. Тоді він, Максим, вирятувався, але той вітер догнав його тепер ось тут. Лють розбирає Максима така, що він вибухає, дикою лайкою на весь голос, клене вітер, і цілий світ, мов божевільний. Вітер йому затуляє рота, не дає йому слова, і Максим скаже Ні, є ще більше: Господи, куди ж ти дивишся? Якщо ти взагалі дивишся, хіба ж це вітер? Вітер це той і ніжний, що як усмішка матері голубив його колись у дні його дитинства, на цій же такій самій землі. Він цілував і пустотливо гортав волосся то був вітер, вітерець, а цей. Та будь же ти богом і людьми триждий, про, проклятий і кляв, і кляв. Максим відчував, що йому ставало все тяжче і тяжче рухатись, якась злобна сила його не пускала, приковувала, хотіла покласти на землю, і те, що він, ніби кричав, кленучи, то йому тільки так здавалось. Він зовсім і не кричав. Коли б він зміг послухати сам себе збоку, то переконався б раптом, що він не кричав, а тільки бурмотів, хрипко й божевільно. Потім лють минула і лишився жаль. Жаль видавлював сльози, що відразу ж замерзали на очах. Максим уже ладен був опуститися навколішки й благати той вітер, щоб він перестав, щоб хоч трохи почекав, якщо вже не може стати знову таким, як був давно-давно, колись. Та відчував, що якби опустився тепер, то більше б уже ніколи, ніколи не встав. А вітер Однаково собі дмухатиме, і ні тобі скирти, ні тобі хати, ні тобі нічогісінько, ніде. Степ. По якомусь часі спереду щось забуваніло в сірій мрятій, ближче, щось фантастичне посувалося назустріч Хата. Людська хата. Ось вона. Стоїть над дорогою, над самісінькою, цією степовою дорогою, по якій ішов Максим, уже наполовину обернений у крижину, обставлена чимось, забарикадована від вітру, обтикана стовпцями й глицями містину. хата. Одна однісінька, без ніяких інших будівель, але то нічого. Для того, щоб урятувати людину, цієї хати було цілком досить. Максим зрадів їй, як рідній матері. Хата. І люди в ній. Люди!» Підходячи, Максим чув, як у хаті щось гомоніло, хоч і було темно. Ніде не було видно й натяку на світло. Максим обійшов хату навколо і здивувався. Далебі. Це була хата без вікон і без дверей, як у касці. Вона була просто товсто обставлена очеретом, скошеним улітку над зелень і так висушеним. Очерет той був буйним, листатим і височенним. За ним, як за муром, не видно було ні вікон, ні дверей. Нарешті Максим таки знайшов у заглибанні між очеретом двері така товста очеретяна кожушина. Тепло, мабуть, там, у цій хаті. Знайшов двері і постукав. Мовчанка. Бурмотіння всередині раптом урвалось, затихло, мертва тиша, тільки вітер шумів в очереті, мов у лузі, гойдаючи буйний лист та лисяці вгорі. Максим постукав душе мовчання, мертво глухо, ніби пустка. Тоді Максим знайшов віконечко теж у заглибині Постояв якусь мить, вагаючись, може, там справді нікого немає. Але по деякому часі вухо знову виразно вловило гомін усередині Є, там є люди. Максим постукав у віконечко, всунув голову в заглибану мову пащу. Гомін затих, мовчанка. Ще постукав. Мовчанка. Настирливо постукав з усієї сили. тобі?» озвався нарешті злий жіночий голос. Озвався тією мовою, якою говорять усі чужі колоністи на пограничі Слобожанщини, по всіх отих люджах, верхолюджах, пожнях, верхопожнях. тобі?» Люди добрі. прохрипів Максим, зворушений до глибини душі людським голосом. «Люди добрі. Пустіть погорітися. Ну, ну, проходи собі. Трішечки. Люди добрі. Мовчанка. Перевзутися. Тільки перевзутися ж. І переступив з ноги на ногу, спіймавши себе на такій брехні. Перевзутися, господи. Він же цілком босий, так він у житті ще ніколи не брехав перевзутися. Люди. А. У хаті раптом закричало злобно, люто й глузливо, на два голоси чоловічий і жіночий «Іди, іди, чого там. Наші пошли, і ти, сволоч, іди, іди к матері!» Максим відзначив, що той погрозливий чоловічий голос був зовсім молодий. І такий же молодий був голос жіночий. А як перекричали, настала тиша, а в ній чоловіча хтиве бурмотіння і жіночий лоскітливий смішок. Зливу лютій, закінчив уже якийсь інший старечий жіночий голос понуро Іді, бог з тобою!» Максим сціпив зуби, його ніби хто нагло вдарив чоботом в обличчя, в самісінькі зуби. Вибивши геть, оте от витиснене з самісінького серця люди добрі. Соломинка надії й віри, за яку він так цупко вхопився, люди ж, люди, непоправно урвалась, і він відчув, що рятунок утікає геть, ба втікає навіть щось більше, ніж саме життя після того Бог з тобою». Серце йому божевільно закипіло, заклекотіло до корчів, до гістерії. Бог з тобою! Господи, не заперечуй же сам себе, сірника, одного лише сірника спалити, геть спалити всю цю погань цих щурів разом з їхніми іконами і великодніми страсними хрестиками на сволоці. Напаленими ще дідами й прадідами цієї мерзоти, малесенький, чудесний, божествений, справедливий сірник, в ньому більше добра й мудрости, ніж усьому цьому. Його вже била пропасниця, хапали корчі, зводило коліна й щелепи. Так тремтячи, Максим постояв іще якийсь час. А тоді зайшов з підвітряного, затишного боку і почав помалу оберемками стягати очеретяний лист зі стіни. Вони, ті щури, хоч і чують, то не вийдуть, горітимуть, але не вискочать, ні. Але Максим не мав сірника, й очеретяний лист він стягав не для того, він настягав його купу на землю, хоч на землі і так було його товсто вже навколо хати, пообиваного й настеленого вітрами. Але той був з льодом, а Максим же настягав сухого, нагорнув велику купу, а тоді вмостився в тій купі, як у пуховій перині, втиснувся спиною в очеретяну стіну й скільки міг, підкорчив ноги і згорнув руки. У міру того, як одяг розставав, Максим збирався все більше й більше в клубочок. Нарешті зіщулився зовсім і закрив очі, задрімав. Під закритими повіками зацвіли веселки, все ті ж гарячкові вогні, спектри веселки й інший, тим спектром обарвлений світ, той другий Максимів світ, що буяв і цвів ось уже скільки, весь час відтоді як він опинився і жив уже за межею можливого. Холодний вітер і колюча земля під порепаними, побитими ногами і тривога. І все геть лишилося десь там. Одійшло, нема. І люди теж нема. Тіло огорнулося приємним, приємним теплом від самого ж таки тіла, Розпливалась приємна втома, від якої паморочилась голова. Так хотілося покласти її комусь на груди чи на плече товаришеві, другові, братові. Але нікого, лише пустеля й вогненні віхоли в ній. Вогненні віхоли. Це все з одного манюнького сірничка. Це добре Віхоли. А серед них хтось, тріумфуючи, саркастично показував знову й те саме, що колись уже говорив і тим самим голосом. Що ж сказав Сократ? Кант Маркс Ніцше й інші й інші добрій злі генії. Ти їх читав, ти їх вивчав, ха? Все, що вони сказали, таки абсолютно не має ніякого значення і нічого не варте. Ні, не варте, бо не може. Ні, не може і не може таки, не може врятувати одну маленьку людину. Людину. А згубити? Згубити може. То чи ти ж віриш у людину? питає здалеку, здалеку, той змучений, у шинелі на опашки із Розчахнутим наупіл серцем майор, кутаючи те серце в свою сіру шинелю? Вірю, шепоче Максим уперто, затято, крізь сльози вічаю, боячись то віру розгубити? Вірю. Помалу в втихли, втихли, світла погасли, лишився темний млосний морок. Так, як, мабуть, у дитячій колисці в перші дні після появи на цей світ Морок і гойдалка, сон. Це навалився волохатий, глибокий глибокий сон, лагідний і хороший. Сон. Ні. Максим через силу зринає з тієї волохатої пітьми. Ні. Не тепер і не тут. Він умре. Так умре, але не тут, не біля щурів, не тут і не тепер, вдома. Він умре вдома, переступивши поріг, хоч на три сантиметри, але переступивши поріг. Максим розплющив очі. Навколо було сіро, либонь, розвиднялося, Спереду пованіли ще якісь хати. Там, мабуть, теж були люди, але швидше від ось цих і від тих людей, і від цього такого брачкого, нахабного, волохатого, страшного сну швидше. Вітер віяв так само, але вже трусив і кружляв сніжок, потепліло. Максим виліз із барлога і тільки тепер раптом усвідомив собі, що той лютий вітер, якого він так лаяв у степу, насправді тоді дбав за нього, за Максима. Та це ж він його врятував, ж! Заморозивши йому одяг, він обернув його в панцир і тим панциром захищав Максимове тіло, зберігаючи під ним крихітку власного тепла й затишок. А тепер от. Коли той панцир розстав, Максим раптом відчув, ставши на вітрі, справжній холод, що пробирав до самих кісток. Так пробирав, аж мізок у тих кістках судомило. Але нічого не вдієш. Він мусить іти. Мусить. Він не виспався, але все ж таки трішки перепочив і тепер мусить іти. А виспавшись, він уже потім за одним заходом виспеться, як переступить поріг свій, ой і виспеться ж! лише не тут. За коротку мить вітер знову зробив Максимові ту саму прислугу, обернув його одяг на панцир. Благословенний вітер, такий же благословенний і чудесний, як і ті весняні голубливі вітерці з його дитинства. Це було невеличке село з кількох хат, що стояли всі ось тут купкою понад дорогою. Підійшовши до тієї купки, Максим зупинився. Чи не спробувати йому щастя ще раз? Повагавшись, Максим підійшов до однієї хати з високим ганком, зійшов на той ганок і постукав. Мовчанка постукав ще раз і, зітхнувши, зійшов униз. Вийшов на серед дороги, ба. Не тільки люди, навіть собаки до нього ні звідки не озивалися, нікого ніде не було чути. Худоби теж. Ну, худобу люди зжерли, це ясно. А решта, де ж решта? Решта, мабуть, поховалась, прищулила вуха, прикинулась, що її нема. Та ж боже. Все це так і ясно. І у Максима вже не було жалю до людей, жалю на те, що вони такі нікчемні, здрібнілі й немилосердні, злобно ощирені. та ж вони перелякані, смертельно й навіки перелякані. Занадто великий жах обступив їх, щоб вони пам'ятали ще про когось, крім самих себе жах від усього, жах від чужих і жах від своїх. Жах від червоних, і жах від брунатних, чи яких там, жах від героїв, і жах від звичайних злодіїв і душогубів, і жах від добрих людей. Перші всі карають, другі ж лише визволяють, але за ними слідом приходить теж кара всі приносять лише біду, люди бояться всіх і самі себе, і все чекають. Від чужих кари, від своїх зрадей, від лихих помсти, від добрих не знати чого, від ще добріших доносуй Мотузкий, а від самих себе підлого страху, батька всіх мерзот. І через те вони черстві, холодні, жорстокі, без віри й довіри, загнані в шпарини, де вони нашорушено огризаються проти всіх, повернуті хвостом до стіни й оширені зубами наперед. Максим посміхнувся від такого образу, що зринув чітко перед очима, образу людини в такій от божественній позі. А ви кажете гуманізм, християнство, братолюбство. Ще й комуністичні ідеали. І гірко промовив Максим у думці. Невідомо до кого, та й пішов у мряку. Шлях за сільцем ішов у степ, у рябий степ, укритий мерзлою чорною рілею і латками снігу. Максим не пішов туди. Він звернув на бічну доріжку, що вела в чисту снігову пустелю лугу, за яким маячила темним образом стіна лісу. І пішов тією доріжкою. Попід гаєм шлях доріженька. Широкая та й убита, широка та убита, слізоньками перелита я. Це так у пісні співається. А в дійсності, це була така от собі звичайна доріжка. І тільки тому, що вона крутилася попід гаєм, пісня зринула та й снувалася в Максимовій голові, снувалася журно й зовсім недоречно, але зовсім ніби й правильно щодо слізоньок, то це було якраз і недоречно, бо саме це відганяв від себе геть Максим, йому пригадалася тюремна камера і друг Микола на Холодній Горі. Там вони сиділи і співали багато пісень. А серед тих пісень була одна ще ліпша, ніж ця, Миколина улюблена, забіліли сніжки, забіліли білі. Це чи не найтрагічніша з усіх його пісень, вона, мабуть, найбільше підходяща була б от тепер, але тільки тому, що вона така безмежно трагічна, від якої ридати хочеться. Максим гнав її з думок геть, геть. Усі ці тужливі пісні добре співати за чаркою горілки в рідному колі, щоб було з ким разом сумувати й мріяти розчулено, а то й поплакати та пожаліти себе взаємно, або ж співати з товариством у такому стані, коли ще докладно невідомо, як з тими сніжками буде. Але коли от перед тобою вже справді, та ще так от забіліли сніжки, і вже тобі побіліло в очах і на губах. А біля тебе нікого нема, не то щоб слухати, а бодай щоб хоч колись посвідчити, де ж тодівся, то тоді таку добру й правдиву пісню може співати тільки якийсь безнадійний скиглій, що навіки вже втратив почуття гумору. Тому Максим із усього їхнього з Миколою тюремного репертуару вибрав іншу пісню, саме ось цю, про доріжку, що йде попід гаєм. Власне, він і не вибирав її, вона сама вибралася, зринула та й бриніла собі. Максим тільки не заперечував, бо вона була до серця. Доріженька петляла, а пісня линула рівно. Сувора пісня рішених на все. Підем, братця, у вишневий садок, та й наріжем черешневих гілок, та й будемо вимірятися. Котру в солдати вибиратися. Це мушня пісня, невесела й неслізна, сувора, і могутня у своєму ритмі. Це тобі не забіліли сніжки. От поміряємося на тих палицях із черешневих гілок. І тоді вже не нарікай, брате, Стіплюй зуби й смали просто в солдати. Бачили очі, що купували. Ото чеши, навпростець, переможеш житимеш, не переможеш трупом ляжеш. Так, це пісня тих, що ходять тяжкою ходою вперед і ніколи вже не вертаються назад. Це, може, пісня й про нього. Але Максим не співав її, навіть і не могикав. Він собі йшов, а пісня теж ішла поруч. Пісня сама собою. А він сам собою, Толебонь співав пісню Микола, друг його вірний, відважний і завжди до кінця рішений. Під цю пісню Миколину Максим ішов собі далі, як вела його доріженька Попід гаєм. Але що він зовсім не попід гаєм, а лише дивився на гай, що сизів ген там за лугом. Тим часом навколо були самі верболози, очерети. Попрострілювані одинокі берези, порозкидувані й поламані рибальські верші біля старих ополонок, ось натрапив на забутий і подертий невід, розвішаний на латах та стовпах, потім якесь щереп'я, далі недогризений собаками дохлий кінь, ще далі свіжа ополонка, раптом тин і нарешті хата. Максим аж здригнув. Хата виступила несподівано з за густого очерету та кущів верби і переступила дорогу. З якої речі хата? Ага, лівий берег тут нагло висунувся далеко в лух мисом і перетяг дорогу Максимові, а з краєчку того мису приліпилось село, і крайня хата з того села, відбігши від усіх, зійшла от униз і стала аж біля ополонки. Двері в хаті були відчинені навстіж у сіни, а з димаря йшов димок. Максим пильно озирнувся навколо, по всіх сумежних городах і на луг, чи немає ніде нікого, а переконавшись, що ніде не було жадної живої душі, швидко попростував у сіни. Сіней відчинив двері в хату. «Добрий день!» «Добрий день!» І більше ні слова у відповідь. І Максим, ні слова, сів собі на лаві, блаженно простяг ноги і, нічого більше не бажаючи, тільки отак сидіти, дивитися просто себе в розтоплену піч. Помало пошукав очима, хто ж то сказав йому добрий день. Посеред хати сидів чоловік і крутив однією рукою жорна, друга рука була на перев'язі, він був молодий, нахмурений у військових штанях. Крім нього, в хаті не було більше ніякої живої істоти. Чоловік крутив собі жорна і ні пари з уст, потім зупинився і подивився запитливо на гостя. Трішечки води. Попросив хрипко Максим, аби подати бодай якусь причину, чого ж це він забрів сюди. Тим часом очима блукав по хаті, безсмертна українська хата. Зворушливо трагічна національна святиня, гордощі усіх пророків і апостолів його бідолашної нації, чорна й перекошена, з манюсінькими запотілими віконечками, з мокрою слизькою глиняною долівкою, з купами сміття й лахміття в закутках, холодна, вогка, щось смердючою помийницею біля дверей, апотеоза злиднів. Але все ж таки у ній гарно, і сумно, і гарно, господар подав води, поки Максим пив, він пильно пильно дивився на нього, на його перепані закривавлені губи, на босій теж репані ноги, чорні від синців, закипілої крові й бруду, дивився на його вогке лахміття, потім зітхнув тяжко і проговорив з тривогою і безмежним співчуттям. Я теж учора тільки прийшов, отак. І враз із притиском і щирим попередженням слухай, чоловіче добрий, озирнувся. Вчора німці в цьому селі ось наловили чоловіка з сорок нетутешніх, у таких от нашого брата, все, і всіх розстріляли, як партизан. Чи ясно? Ясно. прохрипів Максим. Помовчав. Яке ж це село? Спитав, щоб хоч зорієнтуватися, де ж саме він. Щодо події, про яку почув, то він вірив цьому чоловікові і відразу зробив належні для себе висновки. А сподар, чисто по вояцькому, по товариському дивився Максимові в очі діловито й ніби питав Що ж тут робити, га? Нічого, сказав Максим. Дякую, брате. Я вже піду. Скажіть тільки, чи лугом є дорога? А навіщо вам дорога? Ви смаліть на простець. Хоч дорога теж є ворсклою, льодом. Та глянувши на Максимові ноги, аж скрутив головою і кинувся по хаті, понишпорив під полом, а тоді облишив і зашародів по столі. А підождіть трішки. Він щось шукав на столі, у миснику і аж захвилювався. Скажи ні шматочка. Оце мелю, бачиш. Почухавши розгублено потилицю, облишив стіл з мисником і кинувся знову шукати під полом, під припічками та по всіх кутках, бурмотів. Господи, хоч би хоч якісь старі шкарбани. От ти біда. Шукав, шукав, та й то даремно. Нічого не знайшлося, крім самих дитячих шкарбанців та якогось дрантя. Нарешті випростався і, витерши під із чола, ніяково розвів своєю єдиною рукою. От, брат, яка ерунда. Нічого, сказав Максим, не турбуйтеся, прощавайте, прощавайте. Максим вийшов з хати і пішов. Та не встиг Максим зайти і за очерет, як його догнав господар з якимось лантухом і з мотузкою в руці. Е, «Нате, потримайте. Подав він мотузочок Максимові, а тоді наступив на лантух ногою і одним махом роздер його надвоє. Ось, нахоч онучі, чоловіче, обмотаєш ноги. Це замість щобід, і мотузочком оцим обв'яжеш. З тими словами подав роздертий лантух Максимові. Додавши з сумною посмішкою, чим багатий брат, тим. І, не договоривши, махнув рукою. Максим взяв онучі й не знав, що йому й сказати, а як підвів голову, господаря вже не було, зник за очеретами. Та хіба можна те, що хотів висловити Максим сказати словами, пустими й зітертими, як мідні шаги словами. Максим узяв онучий мотузок під пахву і швидко пішов через луг. Пішов швидко, головне тому, що боявся, щоб буван не заплатити господареві за добро злом. А це могло статися, коли б його тут ось із цими онучами схопили німці чи інші добрі люди. За короткий час Максим вийшов на річку. Туди льодом вилась напівростала дорога, і от тією річкою. Тією півросталою дорогою він прийшов до гаю. Це, власне, був зовсім не гай, а справжній ліс, що вкривав правий гористий берег Ворскли. Він був нещодавно понищений, потрощений гарматними набоями та бомбами, але все ж був ще досить густий і буйний. Ріжка підходила крутим берегом під самісінький ліс, і далі вже так і йшла, петляючи близько попід лісом, а по ній петляла дорога. Та Максим покинув цю дорогу тут йому більше припадала до серця та доріжка, що велася по березі, через пеньки і через пагорбки рудого вопняку та піщанику. Вона була затишна й майже схована від стороннього людського ока, хоч у той же час ішла все понад ворсклою, близько по березі. Опинившись у лісі, Максим із полегкістю й радісно зітхнув, неначе виграв приз. Поставивши рекорд бігу до призначеної тучки одним духом. Тут він сів на панючку, блаженно простяг ноги й довго відсапувався, сидів, відтягаючи момент насолоди, яка його ось тут чекала, точнісінько так, як то часто з ним бувало, коли він, одержавши листа, не квапився навмисне його розпечатувати, відволікаючи ту приємну й хвилюючу мить. Нарешті він розпечатав його. Чи то пак розгорнув його той подарунок, той лантух роздертий надвоє. Спершу розгорнув одну половинку, розчепірив її і довго тримав перед собою, все розглядаючи її, наче бо й що, потім поклав її на коліна й узяв другу, потім знову першу. Наш тобі, чоловіче, хоч сі онучі!» як божественний вірш, як прекрасна пісня. Наш тобі, чоловіче, чоловіче. Лантух здавався особливо теплим і м'яким, навіть ніжним. Такою теплою, такою м'якою і такою ніжною не могла бути жодна інша одежина в світі. Натішившись очима й серцем, Максим почав обгортати тим лантухом свої ноги. То була тяжка процедура, хоч лантух і був досить м'який. Але як Максим не обмотував ноги, все було якось мулько, і Максим перемотував наново, розглядав свої ноги, що ж там мульє. Всі ноги були пухлі, але особливо жахливо виглядали підошви. Мало того, що вони попухли, вони ще збрижились, і в тих збрижах, в заглибаних зморщок, позакипала кров. Так само поміж усіма пальцями порепалося. Порозколювалося тіло, і в тих розколинах теж позапікалась кров. За весь час дороги Максим це вперше побачив свої ноги. Такими вони ще ніколи не були за все життя. Максимові все хотілося так обмотати ноги, щоб ані муляло, ані пекло, але нічого з того не виходило. А втім, насправді він тим особливо не переймався йому було добре вже й так. А тут ще виглянуло сонце, воно витерлося з за хмар і туману, підгортаючи той туман і ті хмари геть під себе, І заіскрилось, засміялось, замерехтіло на всьому навколо. Вітер давно вщух, мов на знак чарівної палички, погода змінилася різко і відразу зимової на весняну. Стало так веселково навколо, як було веселково Максимові в душі. Облизуючи репані губи, Максим підставив обличчя під сонце і так само підставив під сонце ноги, покинувши їх обмотувати і сидів собі. Сперся спиною обдобок і мружив очі, заплющував і розплющував їх, зробивши при тій нагоді відкриття, чи заплющені очі, чи розплющені, однаковісінько був усе той самий сліпучий, вогненний спектр. Рухливий, буйний, несамовитий спектр, наче кольорова круселя, непомітно він задрімав, не було вже сили ні рухатися, ні думати, ні навіть чогось хотіти. Сон, гарячковий, бездонний, жаднючий сон підкрався на м'яких лапах, мов барс, хижо й зловісно моркочучий. Але знайомий внутрішній, недрімливий голос не дав йому заснути. Йди. З мукою роздерши повіки, перемагаючи пропасницю, Максим очуняв, тоді поволі обмотав онучами ноги, поприв'язував мотузкою й рушив. Але яка ж то була мука рушити? Він звівся і ледве відірвав ноги з місця, видаючи з себе стогін болю. Суглоби в стегнах, у колінах, у кісточках тріщали, але все ж таки якось рушив. Потім виявилося, що в онучах іти особлива мука. Спершу було ніби нічого, а потім почало божевільно пекти. Максим сідав, перемотував і рушав знову, і знову сідав і перемотував, аж поки не збагнув, у чому справа. А справа була в тому, що в підошвах ніг почало божевільно пекти саме від того, що вони зігрілися й одійшли. Тоді Максим скинув зовсім онучі геть, повісив їх сушитися, а сам сів на колоді над калюжею, що стояла на кризі, і поставив у ту калюжу ноги. Ноги почали добіти, і біль зник. Он воно що? Тож він не відчував цього скаженого пекучого болю раніше, тому що ноги були вже весь час задубілі від холоду. Згорнувши оночі, Максим сховав їх за пазуху і більше не пробував використовувати захолодив ноги в крижані калюжі і пішов так. Одначе тепер уже й це його не дуже рятувало від того скаженого болю, легше було лише кілька хвилин, чи тому, що він зігрівався від сонця. І що повітря було тепле, а чи тому, що тим ногам вийшов уже такий реченець, вони йому немилосердно пекли, дедалі все більше, що то була західня, Максим не йшов, а шарпався, Мог би йшов по цвяхах або по розпеченому залізу. Коли мука була вже зовсім нестерпна, він шукав очима латки снігу чи калюжі з водою, ставив туди ноги і чекав, поки вони задубіють. Кілька хвилин по тому, він мав спокій, уставав і знову йшов. Та що далі, то все менше допомагали вже й сніг, і вода, ноги пекли безперервно. Господи, хоч би мороз або що! Але мороз утікав без вістей. Сонце гналося за ним із вогненними мечами, розтоплювали сніг і лід, обертаючи їх у бурхливі потоки, зціпивши зуби. Максим змушував себе стоїчно переносити біль. Так він ішов до обіду йому не хотілося ні їсти, ні пити. Він тільки дивився запаленим зором уперед, хапав порепаними губами повітря і мав тільки одне пекельне бажання дійти до порога, дійти. І що не тоді скінчиться його мука? Вона скінчиться там, де скінчиться його шлях, лише там. Ген-ген там, за синіми, серпанково-голубими контурами борів і лісів, що буваніли далеко на обрії. Після обідню пору він опинився біля якоїсь хатки, обгородженої новеньким сосновим парканом. Ліс, що тягся по горі, давно скінчився, сама гора змаліла, а тепер починався бір, і та хатка стояла під бором на крутому березі Ворскли. Тут Максимові треба було вже переходити ворсклу і йти по той бік у степ, і вже там іти далі степом до самого дому. Бо ж це була вже литовка, значить, тепер треба було звертати вліво. Максим сів біля хатки під парканом на лаврці і дивився туди, в степ. Між тим степом і ним текла ворскла. Вже текла. Лід посередині річки наїжився, надувся, став хребтом, а обабіч того хребта між ним і берегами вже текла вода, ще трохи і той лід геть зірве, і річка розіллється нестримно, затоплюючи береги. По той бік річки в степу видно було село, і видно було також, як по селу вештались солдати. Може, німці, а може, а може, й не німці. «Однаково! кожної хвилини вони можуть обстріляти цей берег, алярмувала думка, а друга відповідала апатично, глузливо. Ну й чорт з ними, з дурнями. Однак йому треба переходити на той бік, так чи так до чорта в зуби. Тут йому треба переходити в степ через воску й через ті солдатські застави. Правда, можна б іти й на обомин, але це знову зайвих п'ятдесят кілометрів, яких він уже не витримає. Ні, не витримає. А як отак навпростець усього двадцять, лише двадцять кілометрів, Господи. Якщо б добре побігти, то можна б за пару годин і добігти одним духом близько же як? І серце в ньому тремтіло. Але сили вже зовсім зовсім не було. Заплющивши очі, він сперся спиною на паркан і так сидів.